І з цікавими та переважно добрими новинами з вами творча команда «Сфера ТВ Луцьк». Вітаю вас! В студії для вас працює Ірина Муза. Ті самі люди в ту саму хату. В санаторії «Пролісок» знову господарює ревізійна комісія. Депутати обласної ради, озброївшись підтримкою юристів, вкотре прибули до оздоровниці, аби провести аудит. Налаштовані рішуче та в окремих випадках навіть агресивно. Обранці громади взялися до роботи. Чи знайшли те, що шукали, та як це було – дивіться у наступному сюжеті. Ще здалеку видно, що у санаторії «Пролісок» особливі гості. На крутому позашляховику прибули депутати-ревізори, а окремим бусом від обласної ради – кілька знімальних груп. Вочевидь, для фільмування процесу. Втрапивши до середини адмінприміщення, відразу відчуваємо на собі, що ми тут, так би мовити, непрохані гості. Налаштовані агресивно депутати обласної ради вказують нам на двері. Ми з вами спілкуватися не будемо, тому що ви переключуєте інформацію. Чому переключили? Показали, як побачили? Прошу вас почекати за межами. А тут щось таємне відбувається? Ні, ні. То чому ми маємо почекати за дверима? А ми що, в онлайні будемо? Це режимний об'єкт? Ні, це режимний об'єкт. Тут карантин. Карантин. Відколи? Тут карантин закінчився. Ви бачили на карантин? Карантин закінчився. Ви ваш колега, пан Неберовський, говорив, що карантин закінчився. Про що ви говорите? Чому ви в нас вставляєте за двері? Ви переключуєте видаєте необ'єктивні новини. Чому необ'єктивні? Нас просто цікаво, чому ви зацікавились саме цим санаторієм, якщо є багато санаторій занедбаних. Зрозумівши, що за зачиненими дверима провести ревізію не вийде, обранці громади приймають рішення покликати й інші ЗМІ. Я тоді всіх запрошую, бо вони необ'єктивно дадуть. Запрошуйте, просто може вони хочуть проводити? Ні, ми всіх запрошуємо. Запрошуйте, будь ласка. Дати нам попрацювати хоч якийсь час. Ми ж не проти, запрошуйте всіх. В результаті ніхто так і не прийшов. В адміністрації санаторію стурбовані такими гучними та частими приїздами обранців громади. Кажуть, посеред цієї метушні гості почувають себе дискомфортно. М'яко кажучи, не в захопленні і колектив оздоровниці. З чим це зв'язано? Чи з виборами, чи з політикою, чи не знаємо з чим. Чи, може, з фінансами. Є, наприклад, в людей, що там казати, може якась завість, що от санаторій процвітає і його хочуть довести до, а потім за безцінь забрати. Ми навіть не розуміємо, для чого такий саботаж тут робиться, для чого це все робиться. Керівник працює, ну, керівник відпуску санаторій працює в звичному режимі, всі на роботах, ми навіть не можемо зрозуміти, що це тут, для чого таке все це робиться. Чому не перевіряють лісову пісню? Ще є багато органів комунальної власності. Чому саме нас? Чому саме до нас? От уже на протязі місяця визваний такий інтерес. Це просто бентежить людей і бентежить колектив. Після кількогодинного коперсання у паперах ревізори виходять до преси, щоб прозвітувати. Однак розповідати, як виявилось, немає про що. Претензій нема абсолютно. Зрозуміло, що є якісь документи, які от зараз звітність, там кінець місяця, бухгалтер працює, вона не могла їх надати, але якщо нам було щось цікаво, вона залюбки це робила, і я би хотів подякувати. Я б не хотів би давати якісь попередні висновки, ми дамо один єдиний висновок, коли ми зробимо свою роботу. Тож, чим депутати займались в Проліску щонайменше півдня, так і залишились таємницею. До слова, аудитора під час ревізії не було. Насамкінець обранці громади додали, що приїжджатимуть до санаторію щодня у робочі дні. Щоправда, коли саме це буде, не уточнили. Вочевидь, цікавість ЗМІ до роботи їм не дуже вигідна. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк. Життя у Луцьку триває, і одним з проявів цього життя є оперативна нарада у міськвиконкомі, де обговорюються поточні проблеми і питання, що потрапляють в поле зору влади. Що привернуло увагу чиновників, цього разу знає Ангеліна Гущина. Протягом звітного періоду на адресу відповідних підрозділів Луцької міської ради надійшло 1749 телефонних звернень, 524 з них інформаційно-консультативного характеру. За даними директора департаменту ЦНАПу Лариси Карп'як, люди цікавилися темами початку опалювального сезону, змін в умовах призначення субсидій тощо. Та все ж найбільша кількість дзвінків, а саме 248, стосувались роботи комунального підприємства «Луцькводоканал». Адже внаслідок буревію, який відбувся 24 вересня, більша частина міста залишилась без водопостачання. Зокрема, 24 вересня внаслідок негоди стало знеструмлення Думнівської насосної станції, в результаті чого частина жителів міста Луцька залишилась без холодного та гарячого водопостачання. Однак всі роботи працівниками підприємства в оперативному режимі були виконані, ліквідовані всі пориви.
За розповідями Лариси Карп'як, 133 звернення надійшли щодо роботи ДКП «Луцьктепло». А саме через виконання аварійно-ремонтних робіт було зупинено кілька котелень у місті, що призвело до тимчасового відключення гарячого водопостачання в помешканнях. Окрім того, продовжує не влаштовувати лучан рух громадського транспорту у місті, особливо у ранішній та вечірній час. Та й за системою МАК рідко вдається правильно відстежити пересування маршруток. Окрему частину звернень передали на реагування до муніципальної варти. Вони ж таки стосувалися роботи житлово-комунальної сфери нашого міста, відкритих колодязів на підключенні до приватних будинків, спалювання сміття, зілля та прохання проводити рейди містом у вечірній час. 74 звернення за цей період стосувалися руху маршрутних автобусів, нарікали лучани знову ж таки на відсутність рейсів, особливо в вечірні ранішні години. Не менш важливою темою, яка залишається актуальною для лучан, є стан атмосферного повітря у місті Луцьку. Головний міський еколог Анатолій Гламазда запевнив, що метод утилізації неприємного запаху у місті вже визначений. І найближчі дні буде встановлена решітка, яка не дозволить потрапляти в мережу решток тваринного походження чи інших твердих відходів. З перевізниками укладені договори на вивіз фекальних відходів, їх ознайомили з новими правилами приймання стічних вод. Всі асиденційні автомашини пронумеровані. Та виконуючий обов'язки Луцького міського голови Григорій Постовіт зауважує, що найбільшою проблемою є й недбалість самих людей та працівників на різних переробних підприємствах. Адже викидати в каналізаційні мережі рештки тварин та залишки після їх переробки – ненормально. Керівництво Луцьводоканалу, наші екологічні служби, муніципальна варта більше уваги буде звертати на те, що зливається в каналізаційну мережу. І після того, як ми будемо виявляти подібні речі, будемо накладати штрафи. І я думаю, що ми будемо завершувати співпрацю з такими партнерами в лапках. Спостерігаючи за перебігом обговорень проблем у міськвиконкомі, часто приходимо до висновку, що чиновники або констатують відомі факти, або розповідають про плани. Повідомлення про вирішення проблеми тут, на жаль, рідкість. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк. Скверні справи з луцькими скверами. Ми вже розповідали в одному з інформаційних блоків історію з реконструкцією скверу в центрі міста, який, за словами радника міського голови Полющука, мав би ремонтуватись за кошти інвесторів. А в підсумку облаштовується за більше ніж 3 мільйони бюджетних коштів. Сьогодні ми натрапили на новий цікавий сюжет. Знову зі сквером і знову на проспекті Волі. Про що мова – дивіться далі. Поки на околицях люди бідкаються через підтоплення підвалів, відсутність освітлення та інші проблеми, на проспекті Волі не вщухають ремонтні роботи. Днями на сторінці найвідомішого з радників Луцького міського голови Ігоря Поліщука з'явилася інформація, що між будинками номер 31 та 32 на Волі розпочалися роботи з реконструкції скверу. Нагадаємо, що на прибудинковій території за адресою проспект Волі номер 3, 5 та 7 теж облаштовують сквер за кілька мільйонів гривень платників податків. Освоює ці мільйони підприємство одного з депутатів міськради, членів укропівської більшості. Гучні реляції про наступний дивосквер на Волі теж привернули нашу увагу, тож ми вирішили поцікавитися, хто і на яких умовах тут господарює. Поки що будівельники керуються принципом «ламати, не будувати» і працюють над демонтажем колишньої бруківки. Пояснювати, яке підприємство здійснює роботи, наші співрозмовники чи то соромляться, чи то остерігаються. То хмельницька фірма. Як називається? Не знаю, як вона називається. А хто з вас знає? Я не знаю, як вона називається. А як це так? Ну, нашу. На кого ви працюєте? Ну, я знаю про раба, мені цього достатньо. Бригадир виявився небагатослівним, тому за відповідями природньо крокуємо до директора департаменту житлово-комунального господарства Юрія Крася. Ситуація прояснюється, проте запитань стає ще більше. Адже керівник департаменту розповідає про тристоронній договір щодо реконструкції скверу, де є замовник, інвестор і підрядник. На даний час є підписаний тристоронній договір. Замовником є виконання тих робіт по капітальному ремонту скверу. Є департамент житлово-комунального господарства, виконує, є інвестор і є якби підрядна організація. Одна інвестор, підрядна – це товариство з обмеженою відповідальністю «Група Сервіс», а інвестор – це товариство з обмеженою відповідальністю «Буттрейд». Цікава наявність у цій схемі інвестора, адже інвестування передбачає отримання прибутку. Тобто у сквері будуть платні лавки, чи справлятиметься плата за користування велодоріжками?
Поки що це не зрозуміло. Крім того, фірма-інвестор «Бутрейд» відома будівництвом житлового комплексу «Лицеорія», котрий неодноразово привертав критичну увагу ЗМІ. До слова, адреса комплексу неподалік скверу, на Волі, 44. Пошуки підрядної організації, зі слів Юрія Крася, група «Сервіс», взагалі виявилися марними. Пошукові сайти та бази даних її вперто не знаходять. З фінансуванням проєкту – окремі неясності. Роботи з реконструкції скверу заплановані у кілька етапів. Демонтаж старої бруківки та монтаж нової фінансуватиметься інвестором. Наступний етап робіт, а саме озеленення території та встановлення лавок, мають виконувати вже навесні, а витрати на ці роботи ляжуть на плечі місцевого бюджету. Щодо загальної вартості реконструкції скверу, то Юрій Крась повідомив, що точної відповіді немає, орієнтовно витрати складуть 2 мільйони гривень. Тяжко говорити, то, що якщо на слідуючий рік буде, там може бути цінова політика зовсім інша. Тобто, ну, у нас міняється як і заробітна плата, так само і вартість матеріалів. В сухому, так би мовити, залишку сьогодні маємо гарні картинки проєктів, бюджетні видатки на об'єкти, в яких немає гострої потреби. Незрозумілі схеми із залученням цікавих інвесторів або політично близьких виконавців. Очевидно, такий управлінський стиль нинішнього тимчасового керівництва містом. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк. Нові ринки, технології, можливості та європейський досвід у веденні справ. Все це має можливість отримати волинський бізнес від іноземних партнерів. Торгово-промислова палата сприяє місцевим підприємцям у навчанні, веденню та розвитку власної справи на німецький лад. Чи має позитивний ефект співпраці з Німеччиною, розповімо у наступному сюжеті. Впродовж дня у Волинській торгово-промисловій палаті відбувалась так звана бізнес-майстерня, під час якої учасники, а це волинські представники малого і середнього бізнесу та фахівці іноземних компаній, говорили про ефективну співпрацю та ділилися секретами успіху. Учасники, бажаючи взяти участь у цій програмі, заповнюють анкету і проходять відбіркове інтерв'ю. Також вони мусять мати рекомендацію керівника для представлення своєї компанії. Щасливчики, які пройшли відбір, мають унікальну можливість за кошти іноземних партнерів на 18 днів поїхати до Німеччини. А далі – найцікавіше. Там ознайомлюються з країною як економічним партнером і встановлюють контакти з німецькими компаніями-партнерами. Мають нагоду оглянути, так би мовити, зсередини, як працюють успішні фірми, керівники яких діляться секретами успіху, створення та ведення власної справи. Чим унікальна ця програма? Наші учасники, які будуть брати участь в цій програмі, вони заздалегідь шукають потенційних партнерів, ті підприємства, з якими вони зацікавлені у співпраці. За словами Ірини Галімської, бажаючих взяти участь у програмі дуже багато, однак не усім пасують умови участі. Перш за все, потрібно досконало володіти іноземною мовою. А ще не кожен керівник підприємства може залишити бізнес майже на місяць. Однак той, хто вже побував на навчанні, не шкодують, що приділили цьому час. Всі випускники однозначно кажуть про те, що 18 робочих днів – це навіть іноді замало, тому що настільки унікальна програма, настільки позитиву вони вносять в свою компанію. У Німеччині українським менеджерам-підприємцям пропонують бізнес-сесії за напрямками енергоефективності, охорони здоров'я, сфери переробки та утилізації сміття, а також аграрному секторі. Тож тим, хто має намір розширяти власну справу чи прагне дізнатися, як це зробити, пряма дорога до торгово-промислової палати. Там вас скерують та підкажуть, як взяти участь у програмі. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк. Дякуємо нашим партнерам інтернет-виданням «Район Луцьк», «Перший» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram та в кабельній мережі «Воля». Цінуємо тепло стосунків на тлі осінньої прохолоди. У нас це все на сьогодні. Більше новин про життя Волинського краю в наших наступних інформаційних блоках. Побачимось!